Німеччина передає Україні надводні безпілотні апарати Сонобот 5 в рамках своєї підтримки. Про це повідомляє німецький проект ДімедуаОк, який моніторить допомогу від Федеративної Республіки Німеччина. Ці надводні безпілотні апарати використовуються для огляду водних об'єктів та виявлення боєприпасів та інших потенційно небезпечних предметів на дні водойм. За даними спостерігачів проєкту, принаймні частина переданих Німеччиною надводних безпілотників належить до моделі Sonobot 5. Варто відзначити, що цього року українські рятувальники вже демонстрували використання подібних безпілотників для огляду водом з метою виявлення нерозірваних боєприпасів або їх залишків. З інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, Sonobot 5 є продукцією німецької компанії Evoджекс і представляє собою невелику надводну платформу, яка може бути гнучко адаптована до потреб гідрографічних досліджень у внутрішніх водоймах. Sonobot 5 в основному використовується для створення тривимірних карт, і його можна впроваджувати під час пошукових операцій для виявлення об'єктів, які можуть становити загрозу для безпеки людей та інфраструктури. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде Україна!